Доброго дня. Сьогодні ми у Вінницькій області. У вас Ладерштат Темпо. Восьмирядкова навісна. З особливостей. Система повністю змонтована силами господарства. Тобто я приїхав тільки на запуск. Подивіться, що і як. У нас тут внесення РКД іде. І внесення косу. Стоять форсунки. Ну, дуже все класно зробили в господарстві. Все акуратно. Почнемо із бочок. У нас одна підкос бочка. Це центральна. Це відповідно буде норма більше. І буде керхінпластовська. Дві заправки спереді і дві бочки по 300 літрів, в сумі 600 на РКД. Все це йде на дві системи дозування. Однак зрозуміло, фільтр, грубої очистки, системи дозування, насоси, ремко. З цієї сторони ось такі насоси, навіска. Трактор на спарках, а ще нюанс, будемо робити по технології стриптів. Тобто тут ремко такий, по системі. І все це йде, ну, крани на бочках, звичайно, є на кожній бочці кран. Все це йде підв'язувано на стійках і йде назад. Назаду у нас стоять камлоки, крани, дві системи дозації. На касі, на РКД стоять також кінцевики на системи, один і другий, до підйому опускання. Розвертачі, диски спецвидної форми. Для нового тіла. Вони, до речі, вузенькі. Потім бандити. Бандити під це підпружинений робочий орган. Тобто таким чином диск розрізає. І все йде. Зараз покажу, як це з кабіни трактора виглядає. З таким чином все виглядає. Тут ззаду. Ось так це виглядає. Тобто буде встановлена камера, щоб тракторист не дивився назад, а міг їхати, кермувати. Ну, або ось другий метод, ось такий, теж зручний. Взагалі камери не надо. Ось так, все чітко видно. Ну, тимчасове рішення – це фармскан, дві консолі. В подальшому буде і собас управління. Ну, тому що клієнта там їм з моніторами є нюанси із усім. Буде і собас про управління, буде по картах завданнях працювати. Тобто повний фул буде. Можливо, можливо, клієнт захоче і залишить дві консолі. Це вже інші питання. Дуже непогано змонтували всю систему. Не гірше, ніж ми монтуємо. Може, навіть в деяких моментах краще. Зараз будемо випробовувати. Дуже мокро, ми налаштуємо бандити на різні рівні, на різні регулювання, і будемо дивитися. Я думаю, що ще занадто мокро, буде забиватися, ну, на полі ще побачимо. Виходить.
Виходить, той наробив щось не до неправильно ця десь. А, ось воно випало, бачите? А, бо ми ж там як... Пробували як цей, бачите, зупиняється, не тече. Ми ж відкрили, що було? А, довіряли. Да. Ризно робив. О, тут щось трохи видно. Підняли крайній, трохи краще, коли підняли. Ну, знову зимою йдемо.